Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні у нас доволі цікавий випуск буде. Ми за останні випуски постійно говорили про ігрову індустрію і про те, як туди потрапити. І я думаю, багато хто з вас хотів долучитися до розробки ігор. А наш сьогоднішній гість навпаки пішов з ігрової індустрії і сказав «ну його» і став блогером. Тож, давайте поговоримо про цей шлях від ігрової індустрії до Тіктоку. І в цьому нам допоможе розібратися в цьому шляху Кірич. Вітаю, Кирило. Дякую, що долучився до сейшену. Дякую, що запросили. О, та ладно. Давай так, трошечки розкажи, будь ласка, про себе, для того, щоб глядачі, які за тобою ще не слідкують, щоб вони зорієнтувалися, хто ти, чим займаєшся наразі. Важко буде трошки розказати про себе. Власне, звати мене Кирило, що доволі зрозуміло, мабуть, бо більшість людей мене знає, вірніше, більшість людей, які мене знають під псевдо Кірич, і Кірич, воно від Кирило пішло, власне, тому, хоча іноді люди запитують, як мене звати, що мені доволі дивно. Ось, я ігровий блогер, відеоблогер в Тіктоку, і у мене є телеграм-канал, де ми постійно збираємо гроші на Збройні Сили, і, власне, тому він і існує. І ось, як я вже сказав, да, збираємо гроші на Збройні Сили, я ще і волонтер. Тобто я займаюся волонтерською діяльністю, допомагаю своїм друзям або тим, кого ось нещодавно знайшов, з ким познайомився, і намагаюся допомогти різним бригадам. І Телеграм доволі сильно допомагає нам в цій діяльності. Працюю проєктним менеджером зараз в аутсорсингу великому і дуже люблю зброю. Це дуже важливий момент, щоб я знав, які питання не задавати у подальшому. Трошечки такої інформації. Ти працював в ігровій індустрії і всі, хто полюбляє ці ігри, Ubisoft. Я знаю, зараз відкрию знову ж таки двері в пекло, тому що фрагменти нашого випуску з Олексієм стосовно тестувальника ігор Ubisoft, які були в нас в Тіктоці, це були двері відчинені в пекло. Я знаю, наскільки ви полюбляєте тайтли Ubisoft, і як ви можете скептично відноситися саме до студії Ubisoft. І тут одне діло, Олексій працює в Ubisoft, він не може щось поганого сказати, а от ти що скажеш з приводу цього? Поганого прям сказати треба. Я думаю, що якщо ти будеш казати поганого, тут зараз прийде в твій фан-клуб і буде казати, ми ж це писали. Ну, по факту, я знімав теж не одне відео про те, що я працюю в Ubisoft, в TikTok саме. Вони на той момент набирали багато переглядів, близько там 500 тисяч, один навіть там щось більше мільйона набрав. І це, власне, переходить потім в велику кількість коментарів. І коментарі зазвичай були «дякую за мило», «дякую за витрачений час», «дякую за просрані гроші» і так далі. Тобто суспільство у нас, принаймні, і в регіонах колишнього Радянського Союзу, да, бо раніше я контент робив російською, на жаль, за що я каюсь, не сприймають Ubisoft як нормальну студію. Загалом в студії працювати було комфортно, не без своїх проблем, про які я, може, сьогодні розкажу. Ось, але я прийняв рішення, що мені треба рости далі і в рамках своєї професії. Ну, також про це розкажу. А з Тіктоком взагалі вийшло дуже цікаво, бо це вийшло від безвиходя і від депресії. А на якій посаді ти працював в Ubisoft? В Ubisoft я працював спочатку тестером. Я прийшов туди джуніор-гейм-тестером. Через рік став мідл-гейм-тестером, ну просто гейм-тестером. І через рік ще я перейшов на посаду проєктного координатора. Ну, це, в принципі, те саме, чим я займаюся зараз. Тільки це було в відділі досліджень і розробок. І ми там розробляли софт, який допомагав автоматизувати роботу всередині. Ну, власне, чим Льоша і займається. Я там був координатором. І в якийсь момент звідти пішли вся керівна ланка з того департаменту. Я залишився майже один. І на мене навалилось дуже багато всього. І так вийшло, що за правилами студії мене не могли зробити директором. І сильно грошей не могли мені додати, тому я просто взяв і пішов. Основні тези, які нам прилітали під випусками з Олексієм, це перше. Люди, коли чують поняття «тестувальник», вони якось не орієнтуються, що це доволі складний процес роботи.
Це не фан, це не розлікуха. І коли там мені писали постійно в коментарях, да я в КС граю там по 8 годин на день, або я там в Доту задрочую кожен місяць, та що, я теж тестувальник? Додай від себе ще один такий момент, тому що Льоша просто так підніс, що якщо ви хочете зрозуміти, хто такий тестувальник ігор, візьміть будь-яку гру і пограйте в неї місяць. І люди вирішили, що якщо вони грають в улюблену вже фінальну готовий проект, без багів, не чорновий, як він може виглядати дуже неестетично і гарно, як фінальний продукт, вони гадають, що це і є тестувальник. Ну, мені з естетичної точки зору подобалось спостерігати за процесом, як гра формується з нічого в щось, що ми бачимо на релізі. Да? Просто сісти грати в одну і ту саму гру протягом місяця-двох, там, кожен день по 8 годин з вихідними, вона не спрацює, бо уявіть собі ситуацію, у вас, наприклад, за вами закріплений один регіон в тому ж Far Cry. Да? І ось ви в тому регіоні, більше ви нікуди не виходите, ви не знаєте, що там в грі, і ви його так от день за днем проходите, і в ньому майже нічого не міняється. Треба шукати баги, якісь там трохи там пошевелити мізками для того, щоб зрозуміти, як можна загалом цей баг знайти, як вони стаються. Тобто треба розуміти процес. Просто так це не відбувається. Так, тестерство, воно загалом непогане для входу в IT. І я, коли йшов в тестерство, я цим і скористався, бо я хотів в IT. До Ubisoft я працював в агропромисловому підприємстві, дуже великому, Миронівський хлібопродукт, на посаді проєктового менеджера. Але я перейшов, бо це не те, чим я хотів займатися, бо я хотів в IT. І ось junior геймтестер на той момент це було дуже легко. Треба було знати англійську, треба було там хоч трохи бути не дурачком, і все одно, з першого разу я туди не попав. Да, мене з першого разу відшили. А потім я трошки ще навчився, почитав книжки, подивився YouTube про те, як тестувати, які підходи, що таке тест-кейси, як описувати баги. І на другий раз прийшов і все, мене взяли. Бо у мене вже були якісь знання на той момент. Ну, дивись. Ти кажеш, що тобі цікаво саме напрямок розвитку в професії в IT-напрямку. Да. Але в мене в голові постійно IT і саме Game Development, вони якось розділяються. Да, там одна і та ж база програмування, але для мене це два окремих напрямку. От ти вже працював в ігровій індустрії, да, скажімо так, і наразі ти працюєш окремо в IT, якісь програмні забезпечення. Ти хотів через ігрову індустрію просто вийти на цей ринок, чи все ж таки тобі подобався процес створення ігор? Мені подобався процес створення ігор, але для мене там не було можливостей для того розвитку, який я собі бачив. І в один момент мені насправді було важко виходити з Ubisoft. Я любив цю студію, любив тих людей, з якими я працював. Навіть якщо у нас були якісь з деякими людьми, як це завжди буває в компаніях, токсичні відносини, все одно я всіх любив. Я людина така, дуже часто забуваю, пробачаю людям їх гріхи. І настав момент в житті, коли треба було рости. І ігрова індустрія, вона загалом дуже сильно недоплачена. А мені для того, щоб рости і створювати проєкти, які я хочу, потрібні були гроші. Недоплачено у загалі чи все ж таки У в форматі загалі. України? У загалі. У загалі. Да. Вся ігрова індустрія. Зараз можна побачити, що багато людей звільняють по студіях. Це зв'язано з тим, що вони в якийсь момент набрали багато людей. І на них немає бюджетів. Ігри по факту мають коштувати не 70, не 60 доларів. І це правда. Ну, ти зараз заболюче взяв. Це правда, це насправді так. Бо на гру витрачається 4-5 років розробки. Приймають участь, от якщо подивитися на титри Red Dead Redemption, вони ж ідуть півгодини потім. Це скільки людей залучено до розробки одної гри, ще такої якості формату, і з урахуванням того, що там вони постійно займалися овертаймами, кранчили, як це називають. Кранч – це коли люди працюють понаднормово. Тобто понад 8 годин встановлених, можуть працювати там ще 4, в залежності від законодавства по різним країнам по-різному, і можна працювати на вихідних. Це зазвичай оплачується додатково по X2 рейтам, тобто в 2 рази більше твоєї зарплати. І коли розробляли RDR, за слухами, вони багато кранчили. І це все треба оплатити. Треба оплатити також все обладнання, яке є. І, на жаль, на зарплати не вистачає іноді.
Дуже часто ігри провалюються. Це теж треба враховувати. Це ризикова індустрія насправді. І всі нюанси не прорахуєш. Ubisoft у всьому плані комфортно, бо у них вже бренд, у них є завжди розуміння того, що їх гра, неважливо, яка вона буде по якості, от Far Cry 6, вони були впевнені в тому, що він продасться і окупить себе. І так і було. І у Ubisoft так з кожною грою. Вони випускають, і воно окупається. Але якщо подивитися на титри в тих іграх, там дуже багато людей. Їх всіх треба оплатити, їм треба купити страхування, їм треба поставити чай, каву, їм треба зробити приміщення, в якому вони будуть працювати, надати необхідну техніку. І насправді, так, це дуже дорого. Я розумію, що це дорого, але знаєш, тут така двояка ситуація, тому що з однієї сторони у нас дуже багато є конвейерних ігор, які фактично не змінюються і там творяться на базі вже сформованих якихось матеріалів, які використовувалися у минулих тайтлах, і там трошки щось там змінюється і видається знову ж за full прайс. Це знову ж таки там той же самий футбольчик. Ну, як на мене, це однотипна гра, яка не змінюється, може десь покращується, але тема тільки в тому, що сезонність і якісь, можливо, нові команди та івенти. І тут же ж і теж є таке поняття, що є і також додаткова монетизація, яку дуже сильно агресивно зараз вводять у більшості тайтлів. Я розумію, що з однієї сторони збалансувати ціну виробництва, і щоб вона не була такою болючою на старті продажу, ми просто доганяємо додатковою якоюсь косметикою. Але наразі це спірний момент, тому що з однієї сторони, як людина, яка працювала там, ти можеш сказати, да, типу, потрібно, щоб воно вартувало трошки більше грошей, тому що вкладаються більші ресурси. Але з точки зору саме покупця, при великої кількості тайтлів, які зараз виходять, і вони в більшості на відсотків, може 50, одноманітні або конвейерні. Ігри як Red Dead Redemption, я погоджуюсь, вона була дуже довго в виробництві. І це об'ємний продукт, який, да, може вартувати дорожче. І я, як покупець, можу порівняти, що гра, яка буде там 40 або там 120 годин, і при цьому це не однотипна гра, за неї можна заплатити більше, тому що ти монетизуєш час, який ти можеш там провести. І гра, яка там на 4 години, Call of Duty, там сценарка, і потім там... Не нагадуй, не ріж по больному. Я за 100 баксів купив видання Call of Duty останнє. Такий я фанат. Чому? Чому? Бо я фанат. І ти отримав те, що ти хотів? Я не отримав, ні. Я відчув себе людиною, яка купує кожен рік фіфу. Неприємне відчуття, мені не сподобалося. Я більше так робити не буду. Наразі таке відчуття є у багато фанатів Mortal Kombat, який вийшов, тому що там зараз агресивна монетизація, Да. І теж цінник вже був набагато більшим на старті, в саме офіційному ретейлі. Наскільки я пам'ятаю, там під 3000 за якийсь комплект. Ну от щодо цін, ти кажеш, наприклад, зараз є чутки, що GTA 6 буде коштувати в районі 100 баксів. Це чутки, ніхто ще не знає точно. Ми це дізнаємось, коли, мабуть, у них буде якийсь преордер. Ось, але загалом ця тенденція вона є. Вона розвивається, вона потроху вже обговорюється в ігровій спільноті, і людей таким чином підготовлюють. У нас вже було одне підвищення з 60 до 70 доларів. І це нормально, бо треба цю проблему розглядати комплексно. От ми не кажемо про те, що, наприклад, Кіберпанк розробити коштувало 200 мільйонів доларів. Це одна справа. А після того, як ми його розробили, нам треба студію далі підтримувати, нам треба нові тайтли робити. І не тільки підтримувати ще цей продукт. І цей продукт підтримувати, постійно патчити його. І якщо на цю проблему дивитися комплексно, то студії насправді не дуже сильно, не дуже добре виживають. Люди, які працюють, не дуже добре заробляють. І більшість людей зараз, які працюють в геймдеві, вони працюють за ідею. Навіть на високих посадах немає високих зарплат, якщо порівняти з іншим IT. Особливо, якщо ми порівнюємо з аутсорсом, в аутсорсі зазвичай більше було. Да? Найвищі зарплати на стартапах, а в аутсорсі такі високі з того, коли ти працюєш там на якогось дядю. І серед великих таких їх називають галери, як великий човен, корабель, які там всі намагаються грести. Цих людей, які працюють на галерах такого плану, великих IT-аутсорсингах називають гребцями.
От. Але у них нормальні зарплати, зазвичай. Ну, тобто, не можна сказати, що завжди, не у всіх, але зазвичай так. Досвід роботи в студії Ubisoft тобі якось допомагає саме в напрямку огляду ігор? Коли ти знаєш якісь технічні моменти, які можуть повторюватися у більшості студій, там фічі, приколи в виготовленні ігор, і плюс надивленість, там баг-надивленість, що ти можеш одразу по продукту, новому продукту, коли ти робиш огляд, одразу побачити те, що деякі оглядачі не зможуть за браку досвіду. Да. В чому саме це проявляється? Ну, насправді, я починав свій контент з пошуку багів. Тобто я надихався, ну, мабуть, всі у нас знають, таким блогером, як Мармок. Мені дуже подобався. Він як робив відео по багам з ігор і якось там смішно це все обігрував. І я подумав, що було б непогано теж спробувати так робити. От, почав шукати, грати в ігри, шукати баги. Не просто грати в ігри, а шукати там ще й баги. Проходити гру і якось більше звертати уваги на те, що там коїться. І почав потім знімати відео про це. От, і воно провалилося. Вся ця ідея, вона не зайшла, бо я не знаю, у мене є проблема, я не вмію жартувати офлайн. Я вмію жартувати, коли я сиджу з людьми, спілкуюся, і в процесі розмови я можу якось пожартувати, і всім буде прикольно, смішно, в залежності від того, в якій ми зараз ситуації, в якому моменті ми перебуваємо. А коли мені треба написати жарт, я цього зробити не можу. Ти бачаєш, що з того, що контент був не мемний, не жартівливий, це не пішло із-за цього? Він був, скоріш, крінжовий. Крінжовий? В якому сенсі? Ну, так люди казали. Я зрозумів. Я їх почув і потім переключився. Ну, дивись, вони на Сейшині дуже багато спілкувалися також з нашими колегами-блогерами, і є така думка, що не обов'язково бути, відповідно, там, треш-оглядачем або там, жартівником в кадрі. Потрібно бути природньо для себе. Тобто, якщо ти сам по собі серйозний, але ти дуже цікаво розповідаєш про гру, або можеш надати цікаві погляди, тези, цього буде достатньо, твій глядач знайдеться. Не всім подобаються жарти, хтось хоче за 7 хвилин дізнатися коротко про гру. Але стосовно пошуку багів, ти сам розумієш, що баги – це штука, яка може не повторитися. Дуже є багато моментів, що впливає. Твоє залізо, на чому ти граєш, якісь моменти в коді, як запустилася гра. І не завжди це повторюваний баг буде у інших, хто запускає цю гру. Воно не зовсім так, коли розбираєшся в тестуванні. Коли у тебе є досвід тестування, коли ти з цим постійно стикався, ти приблизно починаєш розуміти, а чого так. Це пов'язано з твоїм залізом, чи це пов'язано із самою грою, що вона така сира, дирява і так далі. Тобто, коли я грав в Кіберпанк на релізі, у мене не було SSD. Ну, як він був, але там його не вистачало на те, щоб поставити собі Кіберпанк на SSD. У мене була проблема залізна саме. У мене не провантажувалось нічого. Ти кажеш людині, яка грала на PS4 в Кіберпанк. От, у мене так було на компі. Тобто у мене було все нормально, 2070 карта, там все було добре. У мене багів не було. А у мене просто все не провантажувалось. У мене була все в милі. І це було через те, що у мене був жорсткий диск, звичайно, HDD. От. Коли я пересів на SSD, все пройшло, все стало нормально, але там багів я знайшов дуже багато на той момент. Коли я робив відео по Кіберпанку, там одним відео не обійшлося. Там було 3 частини по Кіберпанку я тоді зробив, бо багів я дійсно знаходив дуже багато. І вони були із розряду повторюваних. Бо це були саме баги в коду, двіжка, рушія, вибачаюсь. І не пов'язано це було з якимись ситуативними моментами. Я просто зустрічав таку думку, що завдяки, в негативному плані, глядачам, які дуже сильно фіксуються саме в поняття багів, а не розповідає там про геймплейні складову, сюжетну складову, графічну складову продукту, вони можуть дати невірну оцінку продукту і нав'язати негативне сприйняття продукту для глядача. І він думає, що якщо у глядача трапився цей баг, що цей баг шаблон у всіх має бути. І іноді в більшості баги, які освітлюються, вони не повторювані. Тобто немає системності в них. Але це впливає на те, що там впадають продажі ігор і так далі, і так далі. Насправді, я дуже люблю баги. І я люблю, коли в іграх вони є.
воно додає якоїсь імерсивності до того. І я завжди згадую про те, там, да, з чого я починав, де я був, ким працював. І мені здається, що тут залежить від. Тобто, якщо ми кажемо, що оглядач каже про те, що баг там серйозний, або їх дуже багато в грі, або вони там заважають прогресу, і він прямо акцентує увагу на цьому, типу, не дати покупцю потім прийняти рішення позитивне в бік купівлі гри, то це на індустрію, мабуть, впливає не дуже добре. Але якщо подивитися з різних боків на цю ситуацію, то ось я можу зараз сказати, що МВ3, ось яка вийшла, вона дико забагована, вона неякісна, вона погана гра. І я про це кажу. Я не хочу, щоб люди її купляли. І я хочу, щоб це стало Activision уроком. І вони звільнили следжхаммерів, і ми почали знову отримувати нормальні Call of Duty з нормальним сюжетом, з нормальною якістю, бо вони навіть змогли задаунгрейдити графіку в грі. Ось. Тому тут є позитивний момент. Да? А є негативні моменти. Наприклад, коли гра дійсно хороша, як RDR, але там теж є баги, вони всюди є. Вони є в будь-якому додатку, яким ми користуємось. Навіть в той самій дії можуть бути якісь дири, через які можна буде забрати всі наші приватні дані. Конспірологія. Тобто, це все воно присутнє, воно завжди є, воно всюди є. І це нормально, з цим треба зміритися. Компаніям треба це фіксити, нам треба це знаходити і репортати. От. І коли дійсно продукт хороший, а оглядач робить акцент на тому, що гра забагована, да? Як було, коли вийшов RDR на ПК. Він же ж був не грабельним по факту. І на це всі звернули увагу. Рокстарам довелось його фіксити. Вони пофіксили, нормальна, хороша гра зараз. Тому я в цьому нічого поганого не вбачаю. Якщо навіть негативно про хорошу гру кажуть, і це аргументовано, це добре. Бо хотілося, якби не казали, то, скоріш за все, ми б отримали поганий RDR на ПК, і все було б дуже погано. І я б не грав в RDR. Так багато, як я роблю це зараз. От. Тому, а я взагалом люблю баги, але коли вони прикольні, смішні, коли можна реально там щось з цього всього прикольно придумати. Або зняти якийсь контент. Це не було в нас в плані питань, але от ми якраз затронули такий момент – це взаємодія з глядачем та вплив на вибір глядача купляти ту чи іншу гру. От, до прикладу, ситуація, яка у нас була з локалізацією. Зараз просто тобі додам одну тезу. Болить. Коли на Game Gathering останньому ми спілкувалися з представниками студії Ubisoft, вони якраз для виставки надали невеличку мобільну гру, але повністю локалізовану. І я такий, окей, чудово, ви зробили навіть маленьку гру, а от подальші ваші плани, чи ви будете давати локалізацію в наступні ваші тайтли? І вони зам'ялися. Вони задали такий момент, що вони спостерігали за релізом Baldur's Gate, і їм не подобається, що глядачі та гравці не оцінювали саму гру як продукт, тобто геймплейний момент, сюжетка, графіка тощо. Було дуже багато хейту стосовно саме локалізації. І гра, по суті, просто рухнула під цим хейтом, і на плаву казали тільки за локалізацію. І це якось здавало негативне сприйняття іншими цього продукту. Вони зазначили, що цей момент для них є гострим, вони не хочуть зіпсувати якість сприйняття продуктів, тому що локалізацію можуть не сприймати. А в нас наразі по факту вже виходить так, що фактично немає адекватних спілок, які могли б більш професійно це зробити. І тут от питання, як бути тут? Так само порівняти з багами. Ти можеш дуже багато розповісти про баги, а цим потопити гру. Вона може бути гарною. Так само з локалізацією. Проблема була тільки в неї, але не було проблеми глобальних в самій грі. Але це могло також потопити цю гру. Це доволі комплексна проблема. І знов-таки, у нас дуже молоде оце ком'юніті ігрове. І як ми росли? Де ми купляли ігри, коли були малими? Ходили на книжковий ринок, там була будка, ми там брали диск, дивилися на нього. Це ж піратство по факту. Брали, несли додому, в PlayStation вставляли і насолоджували собі. Потім з'явився інтернет. Ми такі, а можна не ходити туди? Можна просто взяти і скачати. Клас. Нас цьому навчила Росія, насправді.
бо у них був доволі сильний культурний вплив, і у них культура оцієї крадіжки, навіть цифрової, вона почала розвиватися раніше, ніж у нас. Так, але не забувай ще момент економічного стану. Ну і да. У нас також не дуже. У нас по факту не було інших варіантів. Ми могли тільки качати. Коли вже з'явилася можливість купляти, у людей просто грошей не було, бо там криза була і так далі. І через те, що ми тільки формуємо цю спільноту, вона ще не дозріла до того моменту, коли ми відійдемо від засирання будь-якого мінімального нюансу в хвітері до нормального фідбеку людського, до студії, до студії локалізації. Бо, по факту, мені локалізація сподобалась. В Baldur's Gate сподобалось. От зараз граю в Кіберпанк. Локалізація класна, все круто, але через те, що я знаю англійську, я чую англійську на фоні, і я читаю субтитри, і у мене трохи місмач іде, і я не можу нормально це сприймати. Із-за адаптації? Так, да, адаптація просто. Вона не завжди перекладена слово в слово, не завжди перекладена так, як я би це переклав, і мені якось некомфортно через це. Але людям, які не знають англійською, вперед, взагалі нормально. Якби була озвучка, було б набагато краще, бо ми б не знали, що в оригіналі, і я б собі грав спокійно, взагалі не задумувався би. Якщо додають оцю, як це називається, барактарщину, я в цьому теж не вбачаю проблеми. Ми зараз в які часи живемо? У нас зараз війна в країні, повномасштабна, ракети над головою літають. І, звісно, в таких моментах, якщо подивитися на будь-яку війну, народжувалася отака культурна діяльність, яка зараз називається барактарщиною. Вона завжди була. Це такий шлях культури. І 2 роки – це небагато, якщо подивитися з культурної точки зору. Да? І вона не затримається довго. Закінчиться війна, якщо закінчиться, і воно пропаде. Але зараз додаються в ігри, всім не подобається. Чого? Дивись, барактарщина додавати в продукти, які ти створюєш, в тебе є таке бачення, там дуже умовно пісні, там наше кіно і так далі. Я можу зрозуміти. Це є контент, на який є споживач. Але коли ти змінюєш і викривляєш трошки інші посили та суть, яка була задана в продукті, чи не є це порушення? Це порушення. Це порушення. Про це казав Олдбой в своєму відео про те, чого відреагували CD Projekt Red на хейт і чого вони почали міняти локалізацію, бо, да, є контракти. Вибачте, не можна йти проти контрактів. Тут, да, вони зробили помилку, коли додавали цю локалізацію, на жаль. Довелося за цю помилку, мабуть, потім платити. Я не знаю, які там у них були, як це називається українською, не знаю, іздержки. І я думаю, там щось було таке. Так неправильно. Але коли додають, я в цьому, навіть якщо за контрактом це нормально, я в цьому проблем не вбачаю. Є і є. Можна посміятись. Прикольно. Чому? Не знаю. Якісь злі всі встали навколо. Самі співали ще рік тому «Пса Патрона», а тепер кажуть, ой, фу, барактарщина, ви що? І додали в цей кіберпанк «Пса Патрона», що ви взагалі божевільні. Ти зазначив ще на самому початку нашої розмови, що після уходу з ігрової індустрії в тебе був час депресії, і ти вирішив почати записувати TikTok. Ні, було там трохи по-іншому. Взагалі, якщо цю історію піднімати про мій шлях як блогера, то все почалося ще в далекому 2018 році. Прям далекі. Воно вже реально далеко, насправді. Я так думаю, це 5 років пройшло. Навіть уже більше, можна сказати, вже 6. Да. І я тоді працював, я тоді ще навчався в університеті на бакалавраті. І я подумав, що у мене є якийсь хист до того, щоб писати якісь пости, типу розумні. Я думав, що це комусь буде подобатись. Крім там декількох людей, яких я знав особисто, які мене знали особисто, родичів і 3-4 зальотних людей, ніхто там толком і не читав, бо коли ти пишеш такого роду речі, там якісь серйозним підтекстом філософським, то у тебе за спиною за плечима має бути якийсь
релевантний досвід того, що ти пишеш. От, у мене такого досвіду не було, крім освіти, тому воно якось не пішло. І з 2018 року у мене почались спроби в блогінг. Тобто там спочатку було це, я писав пости там десь рік. А потім я зробив стендап, якийсь типу стендап, він теж крінжовий був насправді. От, але мені подобалось. Я просто на весіллі хотів дружину повеселити і записав типу стендапа. І я там щось підводку казав, і потім показувалась картинка на проєкторі з того, що я там розказав. І це були там смішні моменти, або наші, я там якісь моменти повставляв, або моменти з мультиків, або ще щось. От. І це було смішно, всім сподобалося. Я подумав, так, все, я стендапер, клас, буду робити. Ну, почав робити, зробив щось штуки 4-5, мене закидали просто такими помідорами гнилими, що було не сильно комфортно в цьому хейті жити. Я такий, ні, все, ладно, закінчимо з цим, починаємо інше. Там був проєкт, я розказував про те, що мене бісить в суспільстві. Хвилина, це в Інстаграмі все було, хвилина там відео, я розказую, що мене там щось бісить без закінчення, тобто там не було якогось висновку, фіналу, просто там щось розказував, а там люди вже мали самі собі додумати результати. Теж воно щось не пішло, теж було багато хейту, бо насправді те, що я казав, воно задівало багатьох людей, бо воно відносилось до них. Ось. І мені навіть погрожували не раз, да. І я так подумав, що ладно, це теж не варіант. І потім знов якось повернувся до написання постів. Але вже я закінчив бакалаврат, я почав працювати на одній роботі, потім пішов в Ubisoft, а потім я почав навчатися на магістратурі. Я сказав, що я почав навчатися на магістратурі, да? Коротше. І подумав, що ладно, ми повертаємось до постів, бо, в принципі, за плечима щось є, і може я щось прикольне зможу розказати. Тим паче, у мене прикольна така цікава робота, може про неї буду залітати. І от я сьогодні навіть відновив доступ до свого старого інстаграму, там у мене було 14 тисяч підписників, які я, по факту, можна сказати, накрутив на гівевеї. Ніколи не користуйтеся цим, це дуже погана ідея, якщо ви хочете в блогінг, це не працює. Але я потім створив нову сторінку, і в цей момент я ще працював в Ubisoft тестером ще на Division, на другому Division, там, де я рік працював, от я створив нову сторінку. Почав далі пости про якусь на якісь серйозні теми. А потім в мене щось в голові стрільнуло, і я вирішив, що я класний фітнес-блогер. Ого, як кардинально. Життя моє було майже з 14 років. Тут не прямо пов'язано зі спортзалом, що я там, да, якийсь КМС по спортзалу, ні, або майстер спорту по спорту, ні. Такого не було. Я просто в 14 років почав туди ходити, і якось мені сподобалось. І я отак от там півроку походжу, півроку нічого не роблю, або роблю щось інше, якийсь теж спорт активності. І загалом з дитинства я був дуже спортивною дитиною. Ось. І в якийсь момент я таки подумав, так, я дійсно маю бути класним блогером, фітнес-блогером. Я зараз ходжу в зал, але цього мало і треба висушитись. Я тоді важив 70 кг. Тобто, якщо для порівняння, зараз я важу 86 десь, а тоді я важив 70, я подумав, що хочу висушитись, щоб нарешті побачити куби на животі. І я вирішив, що це буде марафон. Тобто я за 3 місяці поставив собі ціль зробити максимально гарний результат. Можу надати фотку, якщо там хочете вставити. Я дуже пишаюсь своїм результатом, насправді, за 3 місяці. Відверта фотка? Відверта дуже. Супер. Клікабельність треба. І я дуже сильно пишаюсь тим результатом, який я зміг досягти за 3 місяці. Я тоді просто знімав, що я роблю, що я їм. І люди теж починали це робити. Це було безкоштовно. Не треба було нічого купляти, щоб долучитися до марафону, як зараз роблять фітнес-марафони. Ти там купуєш собі квиточок за 3 тисячі гривень, заходиш туди, і потім там ви класно тренуєте з якимось тренером. Це просто було безкоштовно. Я на своєму прикладі показував, як це можна робити, поєднуючи роботу, поєднуючи сім'ю, поєднуючи все. І за 3 місяці я скинув 10 кілограм. Ось. Але я не просто став худим, у мене була нормальна така спортивна форма. Як, на містер Олімпію, звісно, не поїдеш з таким, але тим не менш добре виглядав. Оце тут зараз можна ту картинку поставити.
Да, така гачі-двіжуха починається. Ну, це будь-яка ігрова двіжуха зводиться в гачі. Ось. Але мені дуже не сподобалось, яка спільнота, яке ком'юніті в спортивному блогу. Мене називали інфоциганом, хоча я не продавав нічого, я нічого не робив. Я просто показував, що можна робити для того, щоб досягти. Я акумулював в собі багато різної інформації і розказував людям найдієвіші, на мій погляд, вправи або дієти, або будь-що пов'язане з приведенням себе до того тіла, яке тобі хочеться, якщо тобі хочеться. Ось, і там ти вже сам собі приймаєш рішення, хочеш, не хочеш, платити нічого не треба, взагалі. Ось, називали інфоциганом, називали тим, що я якийсь дебіл не в формі і що я взагалі людей вчу. Також погрожували, писали, мені в особисті повідомлення люди, там якийсь такий спортик реально здоровенний був, пише мені, щоб я цим не займався, бо він приїде і наб'є мені, ви поняли, да? А я такий не поняв, чого, що це таке? Я забираю свої слова обратно стосовно того, що наша ігрова спільнота токсична. У порівнянні з цим ми просто бубочки, і булочки, і бусинки. Да, в ігровій спільноті насправді не дуже багато людей, які можуть прям реально приїхати і щось набити. Це специфіка людей, які просто цілими днями сидять за компом. І в мене теж є зараз проблеми певного роду, які я намагаюся позбутися. Але там це взагалі жесть. Я ніколи до того не повернуся. І є один блогер, Віталій Дан, він з України, але він досі російською щось розповідає. Я його ще до повномасштабного дивився, зараз, на жаль, ні. І він також був спорт-фітнес-блогером. І він від цього відійшов через те, що дуже токсична спільнота, дуже токсичне ком'юніті, і з ним неможливо працювати. Ого. Да. Якщо ти якийсь навіть містер Олімпія, який досяг просто крутих результатів, ти все одно засруть і скажуть, що ти погані якісь вправи даєш, ти взагалі нічого не розбираєшся, я круче, я все шарю. Тому я просто зараз, на даний момент я просто ходжу в зал, займаюся і нікого не чіпаю, це моя справа, моє тіло, моє діло, як то кажуть. А тоді це було прям жорстко. І я цим займався, виходить, десь з вересня або з кінця серпня до грудня. Тобто там 3 місяці у мене вийшло десь плюс-мінус, і це було в 2019 році. На той момент у мене завагітніла дружина, тобто ми дізналися, що вона вагітна, і треба було вже планувати якось наше життя, власне, з дитиною. Тобто там 9 місяців у нас є для того, щоб якось стати якимись більш-менш нормальними людьми. А я в цей момент працюю в Ubisoft і працюю на посаді ще junior project manager, junior тестера. Тобто зарплата в мене прям, її взагалі не вистачало ні на що. А так, якби, у мене народилася дитина і дружина не працює, то тої зарплати взагалі ні Я на що. знаю, які там зарплати на старті, і вони дуже смішні. На старті в IT, насправді, вони всюди смішні. Але от в Юбі... Не тільки. Мені постійно, знову ж таки, люди, які долучалися до Session, які працювали в інших якихось компаній, які були дотожні до геймдеву, кажуть, що все рівно тестувальник Юбі – це нижче по оплаті. Нижче ринка, так. Нижче ринка. Там, саме в форматі України. Я знаю, як в інших, а от саме тут. І не тільки в Україні. Судячи з усього, що я бачив і чув, так всюди. Але я знаю просто історію, що люди там в інших, в аутсорс-компаніях навіть починали інтерном працювати або джуніором, якимось девелопером з зарплатою $100-200. Тобто, це там теж таке є. Насправді, і все IT – це не так, що ти отак от зайшов і ти класний тип, заробляєш мільйони. Ні, такого не буде ніколи. Початок завжди складний, його треба пережити. Ось у мене оцей момент початку. У мене вагітна дружина, народжувати наступного року там літом, да? І в 2020 році у мене стається там одна подія така неприємна, через яку у мене вже починає розвиватися депресія. В той момент я відійшов від будь-якого контенту, я нічого не робив, не знімав ні YouTube, не знімав на TikTok, нічого не знімав.
У мене почала розвиватися оця депресія, і було дуже важко насправді. У мене була апатія до всього, у мене немає грошей, у мене немає майбутнього, на мене давлять люди різні, яких я вважав на той момент і вважаю досі авторитетами для себе. Кажуть, що ось ти з освітою менеджера, з вищою освітою, працюєш тестером, як якийсь лох. І я дійсно починаю в це вірити, і мені прям дуже важко стає. І я погрузився повністю в депресію. І тоді мені там трошки пощастило, бо я прийшов до свого на той момент тімліда, сказав, така справа, розказав ситуацію, яка у мене сталася, неприємну, розказав про те, що там ми ще нікому не розказували в той момент, але я розказав, що дружина вагітна, і мені треба якось думати далі, я або зараз піду звідси. А я в цілому доволі перспективним був співробітником. Я постійно робив більше, ніж я маю робити. Ось. Всі це бачили, всі це цінували, але є певні правила в компанії, які не можна перестрибнути. Ось. І ось наступає момент, коли нам дають нові тайтли, і а там ще був перегляд рейтів, які зарплати люди будуть отримати. І мені дають, власне, посаду вже як воно називається, middle QC. І тоді стало трошки краще, бо дали більше грошей, майже там в 2 рази, мабуть. Тобто цього вже на щось мало вистачати. Але депресія не пройшла. Бо якщо вона з'явилася, і депресія – це не то, що у нас дуже часто люди думають, що сьогодні поганий настрій, все, у мене депресія, я нічого не хочу. Ні, депресія – це затяжний стан, це хвороба, психологічна хвороба, з якою треба боротися, і дуже важливо, щоб люди на це звертали увагу, бо це таке саме, як захворіти просто якоюсь простудою. І десь проходить, мабуть, ще півроку, і мене переводять з Division на інший проєкт. Division у нас в Україні закрили, саме тестувальницький відділ, може там пару людей залишили, я вже не пам'ятаю навіть, і нас перевели на Far Cry 6. Ось, і я туди прийшов, там було взагалі все по-іншому. Тобто у нас на Division був один підхід до роботи, там було все по-іншому. І я в якийсь момент подумав, що я хочу ще урізноманітнити своє життя і спробувати знову. Тобто у мене всі ці, у людей зазвичай бувають зльоти і падіння, у мене тільки падіння були. І я думаю, ладно, ще одне падіння точно переживу, спробую знову в YouTube. І я вже про це розказував, там крінжовий типу контент з оглядами на баги, просто щось якесь намагався жарти робити. І була можливість, я там купив собі комп, і це у нас виходить який рік? Мабуть, 20-й. І десь з 3-го кварталу 2020 року я почав цим займатися Ютубом. І для того, щоб підвищити шанси на те, що у мене будуть якісь перегляди, я почав робити TikTok. Я брав вирізку і якось там в TikTok намагався, думав, що будуть перегляди. Переглядів не було. І якось я зробив відео про Dishonored 2, і там у мене був момент, коли я кажу експерименти, там щось бла-бла-бла. І цей відос набирає більше, ніж вся решта відосів, які я там робив. Тобто, якщо решта набирала там 500-600 переглядів, тобто не попадала в рекомендації, то це набрало вже 6 тисяч. Я такий, так, я, може, щось тут нащупав. І в якийсь момент я грав в GTA 5 онлайн, побачив якийсь прикол, що там можна пхати цивільних осіб, і вони падають, і з ними нічого не трапляється в більшості випадків. І я записав відос про те, що я тестую, скільки там разів треба впасти цій людині, щоб вмерти. І вона вмерла врешті. І цей відос залетів на 30 тисяч переглядів. Я такий, Бо чернуха. Ні, я такий, мабуть, оце воно і є. І почав знімати відоси з експериментами в іграх, що буде, якщо, з якимись унікальними деталями в іграх, які ніхто не помічає, а вони там є. І в цьому мені теж допомогла моя професія тестувальника, і я на той момент ще був
А ні, це був уже було літо 21-го, і я тоді вже перейшов на іншу посаду. Тобто я тоді вже працював проєктним координатором. І ось нащупав цей момент, і такий, так, ладно, ну, пішло діло, поїхало. І за перший місяць я там щось 1020 підписників вже набрав. Але ну, це цікаво, навіть як ти розповідаєш, це інший підход до взаємодії з ігровим контентом та для глядача. Тобто огляди, їх дуже багато різних думок. Але все рівно ми більш-менш тупимося на одній тій ж самій тезі, як ми подаємо цей контент. Тут ти не розповідаєш про баги, тут ти ламаєш гру. І показуєш якісь інші моменти, які можуть там трапитися. А більшість з них це, як завжди, баг фізика, і це кумедно. Да. Насправді, а я тут і в мене виходило зробити це цікаво, коротко, бо ну, зараз дуже сильно люди не можуть сфокусуватися на довгому контенті, і їм треба швидко, якісь там вирізка з інтерв'ю, 3 секунди, все, поїхали, так, все, ця людина точно має таку думку. Дуже швидкий динамічний контент зараз, і він вже тоді так розвивався. Ці тіктоки, вайни ще були колись, це було дуже популярно. І от воно, на жаль, в нашому новому поколінні у них є така проблема, вони не можуть сконцентруватися. І тому я зміг це зробити, зміг робити це коротко. У мене почали набирати відоси там, по 3 мільйони переглядів, по 5. Була лише одна проблема, я робив це російською. І дуже часто мені писали росіяни саме, що там погані коментарі. Писали чи Крим, писали, було у мене відео про втечу свиней, свинарника з РДР. Тобто там, якщо відкриєш калітку, вони починають вибігати. Там було близько 3000 коментарів, і половина, мабуть, з них була про те, що це зробили безвіз України з Європою. Ну, от такого характеру, да. Не будемо сильно заглиблюватись туди, бо ну, це така неприємна частина цього світу. І я вже тоді їх не любив, але ну, це була моя мова рідна, да, там, на жаль. Я сам з Дніпра, народився в Дніпрі, прожив там 16 років і до 26 років розмовляв російською. Тому мені було дуже важко відмовитися, і такі думки були досить давно. Але ну, не міг. І оточення не дозволяло теж, бо я знав людей, які приходили, і з них потім сміялися. Я такий, ну, не хочу так. З мене так багато сміються з того всього, що я роблю. Ось, і тут знову ми повертаємось до теми депресії. Я чого взагалі цим почав займатися? Я думав, стану зараз класним, популярним, буде в мене купа бабла, я буду все медійною персоною, але так не вийшло. У мене ця депресія, вона підсилювалась, і в якийсь момент я вже пішов до психіатра, мені там виписали медикаментозне лікування, ну і, власне, да, оце допомогло. Популярним, суперкласним я, може, і став, але в російськомовному просторі, на жаль. І оце от у мене був період з літа 21-го до лютого 22-го, коли я оце в Тіктоку все робив. Я зняв більше 100 відео по РДР, я зняв більше 200 відео по GTA, я знімав різні інші ігри там, з приколами, там, моментами якимись цікавими, з експериментами. І багато відео набрало прям дуже багато переглядів. І набрав 115 чи 130 тисяч підписників на той момент. І в лютому я створив оцей телеграм, який зараз існує, бо люди просили, там, щоб вони могли між собою якось спілкуватися. Потім почалось повномасштабне вторгнення, і у мене з'явилася думка, що я, як медійна, невелика, але медійна особа, можу на щось вплинути. І я почав знімати відео про те, що насправді тут коїться, да, там, російською ще мовою. Намагався донести до глядача з того боку, да, по той бік кордону, що все, що там їм кажуть по телевізору, воно вигадане. Але я стикнувся з такими баранячими, оцими от, телячими якимось людьми, що от вони не хочуть сприймати правду, і що це насправді тут є, як насправді тут відбувається. І вони мені казали, що я і нацист, і загалом дуже багато всього. І тоді для себе зразу, якби тиждень-два пройшло, зрозумів, що все, до них не достучатися, треба працювати над своїми.
Я на тому каналі почав якось, коротше, я багато поганих речей казав в бік росіян, за що мене постійно банили. Мене там забанили на тому моєму основному аккаунті, де було 130 тисяч підписників на той момент. 70% з Росії, 30% з України, це важливо. І я створив новий аккаунт і вирішив, що оскільки у мене економічна освіта, да, я менеджер, і на той момент я навчався в аспірантурі, я подумав, що треба людям почати пояснювати, як працює економіка. В рамках TikTok такого контенту не було на той момент, і я почав просто розказувати про економіку, про санкції, про ціноутворення, про долар, про ціну гривні, про девальвації, обезцінення, да, валюти і так далі. І цей контент почав теж залітати. Тобто, оскільки я раніше якось відчув цей TikTok, да, почало нормально залітати, і я буквально за декілька місяців зміг набрати аудиторію з інших людей. Вони були насправді більш добрі. І зміг набрати 30 тисяч. Я тоді вже почав свій шлях до українізації себе самого, своєї родини. І ми насправді вирішили ще там, на третій день повномасштабного вторгнення, що треба відмовлятися, бо далі розмовляти російською – це себе не поважати. Це моя думка, може у когось інша думка, не ображайтеся. Але я вирішив собі так. Ми з дружиною так собі вирішили і почали розмовляти українською, намагатися, бо було важко, не скрию. Це доволі важкий процес. І коли ти спілкуєшся з людьми іншими, да, які тебе там пам'ятають, що ти спілкувався російською, ну, ти їм типу звучиш якось крінжово, і вони це завжди скажуть. Але от цей момент повномасштабного вторгнення насправді було легше через це, бо люди почали до цього лояльніше якось ставитися. І отут був шанс людей, які захотіли українізувати, хотіли раніше українізуватися, був шанс це зробити безшовно. Ось, ну і я почав оцей TikTok робити. Воно мені допомагало якось в українізації самого себе, да, своєї родини. Я почав краще розмовляти, бо я з Дніпра, як я вже казав, там це взагалі табу. У мене українська мова була, ну я не знаю, там дуже мало її було. Ось, і якість української мови в освітньому процесі в Дніпрі також була на дуже низькому рівні. Я навчався в школі, в одній школі, в ліцеї потім, в якій була російська, тобто основна мова, якою навчали. І російська література, російська мова. От. І по російській мові літературі у мене були найвищі бали, тобто я добре знав. І зараз вже майже забув. Ну, важко. Якщо мені треба російською десь спілкуватися, то я не можу цього робити. Мені от прям взагалі. От. І я оцей контент поробив десь місяці 2-3 про економіку, про все це. Нормально так натягався з українською, вже міг більш вільно спілкуватися, мені не треба було якось довго думати, довго перекладати. Від того контенту я відмовився, бо економіки у мене в житті було забагато. У мене робота в проєктному менеджменті, у мене аспірантура, там статті, треба писати дисертацію. Я подумав, що я зараз буду це далі робити, я згорю, з'явилися інші люди, які почали цим займатися, з'явилися профільні видання в інтернеті, там економічна правда, там ці всі штуки. От, я подумав, ладно, все, це залишається тепер їм, я більше нічого пояснювати не буду. Людей я якось до цього підвів, якусь кількість людей. Якщо їм буде цікаво, вони далі продовжать шлях уже з авторитетних джерел. Ось, і там я закінчив. І до ігор я не повернувся ще в той момент. Це було десь літом 22-го. Ось. І в якісь моменти такі, так, ладно, щось треба робити. Щось мені скучно знову. І я почав робити знову контент по іграм і почав потрохи розвивати цей телеграм-канал, який в мене зараз є. Ось. Контент по іграм у мене не сильно залітав. Я відновив той профіль, який у мене був з великою кількістю підписників. І спочатку там щось не залітало, якісь відео залітали, якісь добре залітали, але також залітали росіяни і писали всяку діч. От. І десь, мабуть, я півроку на тому каналі посидів, і мене опять знову забанили.
я знов там відновив його, мене потім знов забанили, потім знов відновив. І вже на якийсь момент вони не відновили. Причина бану була проста, насправді. TikTok дуже така, як я вже казав, чутлива платформа. Я там показував зброю, цього робити не можна. Іноді там міг показувати якусь оголеність навіть в іграх. І це теж не можна робити. Ось. І через те мене по факту її забанили. І я врешті, дійшов до того, що треба створити новий аккаунт. Створив новий аккаунт, а там взагалі галяк, взагалі нічого не йде. І створив я ще один англомовний TikTok, там теж нічого не йшло. Потім я створив, там одне відео зайшло, залетіло нормально, більш-менш на англомовну аудиторію про Atomic Heart, чому не можна людям в Штатах це купляти, якщо вони хочуть підтримати Україну. В Штатах люди там були різні, там ж є також республіканці, там ліві, праві. У одних одна думка, у інших друга. Тому там теж такий був треш в коментарях. Я подумав, ладно, цим я теж займатися не буду, я не хочу це читати постійно. І назад почав якось пробувати повертатися в контент для українських ігор. І ось в даний момент у мене є знов новий TikTok-аккаунт. Я їм займаюся місяці 2. Так, не можу сказати, що я їм займаюся серйозно. Просто щось роблю іноді, коли є час, бо часу зараз дуже мало. Ось. І я це все зараз роблю не для того, щоб, от як тоді, в депресії, стати якимось свідомим і все в мене отак от по щелчку пальців пройде. Ні. Я зараз це роблю з точки зору благодійності. Я роблю якийсь розважальний контент, як там раніше по деталям якимось, а що буде, якщо. І в проміжках між цим, оскільки там люди мене якось вже можуть там згадувати, бачили, вставляю якісь серйозні теми про українізацію, про те, що треба ігри українською, щоб отримати, що треба для цього зробити, що треба не дивитися російський контент, що, от такі от речі, серйозні, які треба піднімати постійно. Я це вставляю, і воно теж залітає. Там багато поганих коментарів, багато хто мене називає патріотом 24, багато хто кричить, що я фортеця Львів, хоча я сам з Дніпра, Львів, де Львів, де Дніпро, то таке. Я до них вже теж звик. І я дуже сильно хейчу таких людей, які це роблять. Це дуже поганий тренд. Дуже поганий тренд, націлений на розділення України. Але вони досі є. І поки вони є, цей контент треба робити, насправді. Хоч він і сприймається багатьма людьми вже не дуже добре, але це треба робити. Ось. І я в рамках цього це роблю. В рамках того, щоб людей залучити до Телеграму, а в подальшому до зборів, які допомагають купити якісь необхідні речі для Збройних сил України, для різних підрозділів, там ССО, ГУР і так далі. Ось. І це благодійність. За всі ці, скільки років вже з 18-го пройшло, я не заробив на цьому жодної копійки. Навіть маючи саме великий аккаунт в Тіктоці, навіть якщо він був з росіянами, тобто рекламні інтеграції, тощо? Нічого не робив. У мене на це було табу. Я це робив, мені і зараз здається, я не знаю, це, скоріш за все, неправильно, але до мене приходять люди, питають, мені можна рекламу в Телеграмі? Я кажу, ні, не можна, я не роблю рекламу. Бо, по факту що, я візьму там з людини 100 гривень за, скільки там, 5 тисяч людей зараз в Телеграмі, скільки за цю рекламу можна взяти? З досвіду оглядів ігор, навіть в форматі там, відтворення багів або там, ламання ігор, яка гра для тебе є грою року, так цитатно назвемо, і яка була сама погана гра, на яку ти міг грати або було потрібно зробити на неї огляд? Тут питання саме за цей рік чи загалом? А давай загалом. Загалом. Я не можу, в мене немає ідеалізації, чого б то не було. Тобто, в мене немає ідола, немає кумирів, я якось так живу. Є щось хороше, є щось погане, і я сприймаю світ як в такому континуумі. Єдина проблема цього сприйняття світу, що я про це вже казав до того, як Арестович це сказав. І він розказував про цей континуум, і тепер я не знаю, чи можна... Ні, про зате Арестовича, а мені придушити дівчину звучить в голові. Ти уточнюєш саме.
Я думаю, що тепер, мабуть, по цій філософії жити не можна, але вона, типу, має сенс, бо от є такий континуум, уявимо, що це така от труба, є погана, є хороша. І ми всі знаходимося в цій трубі. І весь контент, все, що взагалі створено людьми, що є в світі, це воно тут знаходиться. І воно може бути ближче до поганого або ближче до хорошого. І абсолютно хорошого, абсолютно поганого не існує. Ось я якось такою думкою живу. І для мене топові ігри, якщо от дивитися з такої філософії, з такої точки зору, це в першу чергу Red Dead Redemption. Обожнюю цю гру, досі заходжу, досі бігаю, там, їжу, скачу на коняці, просто насолоджуюсь видами. Навіть уже не проходжу її, просто ганяю там по світу. Класно, мені подобається, хороша гра. God of War – це гра така, що вона у мене з дитинства йшла, дуже її дуже любив Кратуса, а потім зробили ребут. І я взагалі просто був в ауті, коли перше я пограв на релізі, а потім взяв там у колеги PlayStation і купив йому на його аккаунт цей God of War і пройшов його, і просто був такий шокований з того, яка це класна гра. От, власне, у мене тут і є Кратус, да? От Overwatch, я дуже люблю Overwatch. І я навіть досі граю в другий Overwatch, хоч він уже його запороли, на нього забили. Я все одно люблю цю гру. Після Overwatch мене вже поплавило. А що для тебе все ж таки більш-менш погана гра, якщо ти Overwatch другий граєш? Погана гра, дуже погана гра для мене – це Modern Warfare 3. Я купив це видання, як я вже казав. Да. Я купив його, я ж ігровий блогер, я купив. Мене ще змусили купити Volt, при тому це обманом сталося. Мій товариш сказав, а що ти хочеш купити звичайне, треба Volt. Я подумав, а я ж лох якийсь, я купив Volt. Він каже, я звичайно купив, а що ти купив Volt. Мене надули. Думаю, ладно, хай буде, там, Battle Pass буде, мабуть, пограю. Я сподівався, що гра буде нормальна. 3 години сюжету, всрати мультиплеєр. Для мене, я не знаю, багатьом подобається, мені не подобається. Прямо от абсолютно. Це от не та гра, в яку я хочу грати. Я зараз можу, я її ще не видалив з компа, але я можу зайти отак от. Одну гру зіграю в мультиплеєр, і мені просто хочеться блювати вже. Я не можу грати. От реально, от не моє. І я на неї, що це поснімав трошки відосів, трошки погорів в Телеграмі. Сподіваюся, я відмовив когось купляти цю гру. Якщо я зекономив вам 2500 гривень мінімум, то я радий, я дуже радий. Але вона прям дуже погана. От прям дуже погана. Гіршої гри я ще не бачив. І гіршого відношення студії до свого ком'юніті. Не можна так просто поводити себе. Це дуже по-свинськи, і я сподіваюся, що це їм стане якимось уроком в майбутньому. Стосовно волонтерства, те, що якраз ти зазначав, що в Телеграмі ти якраз відкриваєш якісь збори, ти самостійно збори проводиш, чи все ж таки до тебе є якісь волонтерські рухи, з ким ти співпрацюєш? І додаткове питання одразу додам стосовно саме тенденції зборів. Тому що багато колег, і я сам знаю, скільки зборів ми робили, і вже там спонукали будь-якими призами для того, щоб підняти якусь активність і зацікавленість людей, щоб щось збирати. Але є вже така тема, що дуже багато зборів не збираються швидко, по більшості причин не тільки фінансових, тому що резерви людей теж закінчуються, не будемо забувати за це, а вже момент, що люди психологічно втомлені донатити. Це є такий момент, який я чув неодноразово. Що ти скажеш з приводу цього? Так, люди втомлені всюди. Морально, психологічно, у людей з'являються фізичні симптоми оцієї моральної втомленості, це про психічне здоров'я і чому їм треба займатися, бо воно потім виростає в фізичні проблеми. І це все є. Воно відчувається, але не так, як в 2014-му це було. В 2014-му на війну забили доволі швидко. Не було 2 роки такої підтримки, як є зараз. Да? Не було взагалі таких закритих зборів, не було такого галасу, нічого не було. Зараз, да, це інший тип війни, інший від війни. Да? Але все одно я бачу, що люди все одно це роблять. Бо у нас насправді нам вдається доносити думку до людей, що у сильного війська має бути сильний тил. І без цього ніяк. І якщо ти хочеш, щоб твоя країна перемогла,
ти для цього все робиш. От. Мої збори закриваються плюс-мінус нормально. Я не просто от як людина, яка збирає гроші, потім передає кудись в фонд. Я сам працюю як міні-фонд, да, міні-волонтер, який збирає гроші, купує те, що треба, бере там машину в хлопців, відвожу на СТО. Це джип-командир, який ми нашою спільнотою поремонтували. Не купляли, але всього поремонтували. Підійди сюди. Машина насправді генеральського рівня. Єдине, що тут це корча має відпадати. Там домовляюсь на СТО. Тобто у мене такий довгий процес того, що я там роблю. Та? Там, якщо треба машину потім забрати з СТО, хлопці поїхали вже кудись на завдання, треба їм машину везти туди. Ну що ж, сідаєш і їдеш уже, а що робити? Тому мені дуже не подобається, коли до мене приходять люди і кажуть, що ось ти зібрав з людей гроші, і ти такий от... Всі це можуть зробити. Ну, по факту, волонтерство – це трохи більше, ніж просто зібрати гроші. От і цим я, власне, займаюся. З приводу того, як багато, наскільки менше стало донатів, да, їх стало менше по зрозумілим причинам. От, ти їх всі вже назвав. Є ще третя причина. Збільшується ще кількість потреб. І кількість людей, які збирають, також збільшується. Ні, потреб. Не забувай, що коли ми донатили на самому початку, що тільки щось якась техніка звозилася, всі забувають той момент, що, по-перше, вона ламається, по-друге, за нею треба також слідкувати і додатково ще привозити. І це просто такий, знаєш, маховик, який буде постійно розкручуватися все більше, більше і більше. І то, відповідно, кількість потреб збільшується. Так, так і є. Але я не можу назвати оце проблемою серйозною в нашому суспільстві, бо ми насправді молодці. В тому, що ми робимо, не можна сказати, що ми погані, не можна сказати, що ми перестали донатити. Ні, ми молодці. В цьому плані ми ще досі молодці. І я не хочу кнутом тут людей якось мотивувати до того, що треба це робити. Ні, тут треба пряником, бо по факту все доволі непогано. Менше, ніж було, складніше, довше, але все одно воно є. У нас є проблема в розумінні волонтерства, в розумінні того, як цей процес відбувається. От те, що я вже почав говорити, до мене буває залітають люди і починають мене звинувачити в тому, що я такий от інтернет-герой, а по факту я просто з людей гроші беру, і так може робити кожен. В якому сенсі інтернет-герой? Ну, не знаю, так от. Те, що ти блогерську діяльність ведеш? Чи як? Я не знаю. Я не можу поняти тих людей, не можу тобі сказати, чого так саме вони кажуть. Але от вони приходять так і кажуть, а потім кажуть, що ти можеш збирати гроші на нулі. Ну, не можу. Це як? Потім вони кажуть, збирати гроші кожен може. Я кажу, іди збери. От іди збери, знайди підрозділ, якому треба щось. Зрозумій для початку, чи їх потреба, вона дійсно вагома, що ти от цю потребу закриєш, і це принесе найвищий ККД. Бо як працює «Повернись живим»? Вони ж не купують просто так якісь речі, які там попросив якийсь підрозділ. У них вже є досвід, вони знають, що дійсно треба, що не треба. Купити танк – це не принесе результату такого, як якщо вони витратять ті самі гроші на тепловізори або прилади нічного бачення. Тому тут треба розуміти, що волонтер, якому ти даєш свої гроші, у нього є вже якась експертність в тому, що він буде купувати. І ця експертність, вона наживається досвідом. Це досвід. Це роки, от я там спілкуюся з військовими, я знаю, у мене там є один військовий, мій друг, він мене називає побратимом, я називаю його побратимом, хоч я і цивільна людина, але ось отак от уже сталося. І він керівник підрозділу. В нього досвід з 15-го чи 14-го року, він воює, і я його думці цілком довіряю. Тобто, якщо він мені каже, що так, у нас є машина, що ми з нею робимо? Я йому кажу, давай поремонтуємо. Він каже, ні, не треба, давай ми її просто спалимо, хай вже горить. І оце останнє ми машину ремонтували, Паджеро.
У нього було відчуття, що її треба було з РПГ просто взірвати, було б хоч прикольно, ну, контент або накидали. От, але ми її вирішили все ж таки врятувати. Я не жалкую, ну реально, там машина, вона і на нашій реєстрації, хороша машина. Просто ціна ремонту була 160 тисяч. А нова? Ну, якщо просто привезти. 2004 року. А, нова? Нову Ні, таку маю на увазі, за якщо такі от гроші на не заміну купиш. щось Ні, не купиш. не купиш. Тобто було Якесь, резонне її ремонтувати. якесь ще відро можна було купити, але ну, він каже, краще б ми купили прилад нічного бачення, бо прилад нічного бачення – це життя хлопців. Ну, я йому кажу, ну так на цій машині, це машини, евак-машина у вас, це теж життя хлопців, тому, ну, типу, забий. Гроші то таке. Ну, плюс не забувай, що досвід досвідом, розуміння, що саме завозити, а є ще таке поняття, як постачальники. Дуже багато чого завозилося до нас дуже поганої якості. І поки ти перебереш всіх постачальників, як це завести, як це провести. І дуже багато наших ігрових блогерів, навіть маючи велику аудиторію, вони не готові самостійно бути волонтерами, вони готові підтримати розголосом, копійкою, щось надати, але не бути самостійно, тому що це дуже важкий шлях розуміння, де взяти, як Да. провести, як це реалізувати. І навіть в моєму випадку я не лізу сюди, тому що я розумію, що я нічого не розумію. І мені простіше щось надати з магазину для підтримки розіграшу або якогось розголосу, ті ресурси, які наразі в мене є. Ну, і я не знаю, наскільки це легко зі слів інших людей стати волонтером, а як на мене, це доволі складно. Це дуже важко насправді, бо ну, треба враховувати багато різних нюансів. От. І ну, я хочу бути таким волонтером. Якщо не воювати, то робити так. Я для себе іншого шляху не бачу. Ось. І я цим почав займатися волонтерством насправді ще з самого початку повномасштабного вторгнення. Спочатку це була просто якась домовленість, да, там, десь щось ми взяли, хтось там щось взяв, прийшов до мене, спитав, куди це можна поставити. У мене там ті підрозділи, я там кажу, туди можна, там волонтерів знаю, там знаю теж фонд якийсь. І ну, якось там розпихували гуманітаркою, і такими речами займалися. Займалися просто пошуком, да, допомогою в пошуку. Це теж час, це на те треба якось вбити час, не знаю, не боятися зателефонувати, мати гроші, щоб зателефонувати за кордон, запитати, а чи можна. Ось, мати людей, які можуть виїхати за кордон, бо ну, зараз же ж, да, не всі можуть виїхати, а не всі хочуть повертатися потім. Тут треба теж людині довіряти. Тобто, ну, такими справами займалися. Плюс паралельно я з зарплати своєї. Тут теж доволі цікава історія, насправді, бо я коли перейшов на нову роботу, у мене зарплата збільшилася більше, ніж в 3 рази. І потім ще додали. От. І я я ж перейшов, виходить, десь в січні 22-го року. Місяць попрацював, оцей місяць я типу попрацював, свою зарплату отримав, на неї купив там дружині айфон новий, все там, ну класно вже, думаю, зараз заживемо. І починається повномасштабна війна, і я, коротше, всі свої гроші майже зливаю в донати. Уже 2 роки. 2 роки я ну, живу по факту, як я жив до нової роботи. А тепер, роблячи висновок, у тебе доволі такий цікавий шлях розвитку, тому що займався різнонаправленням контенту, змінив декілька професій і роботи, розвитку, і волонтерство. Я вже мовчу, як знаходити час взагалі на щось спокійно, там, пожити спокійно для себе. Питання наступне. Твої плани на майбутнє, плани, мрії, розвиток, що далі? Як ти плануєш далі розвиватися? Дуже багато всього. Дуже багато всього. Я себе не бачу в медіа вже взагалі. Все, у мене та мрія, яка була у того... Каже людина, яка зараз сидить перед камерою. Ну, заходьте в Телеграм, донатьте, будь ласка, будемо збирати нормальні суми. От. Ну, це ж досі воно все робиться для того, щоб підтримати військо. Далі, якщо війна там, закінчиться через рік, наприклад, да, або раніше. Не включай Арестовича, будь ласка. Я кажу, якщо вона взагалі закінчиться, да? Якщо війна не закінчиться, буде тривати отак от 100 років, то доведеться мені вже бути блогером 100 років, а що робити? А так, якщо ну, типу, закінчується, ми всі вже можемо виїхати, я, мабуть, візьму довгу перерву і поїду поподорожувати. Візьму просто ноутбук, лаптоп і вперед. Мені професія дозволяє, можу працювати з будь-якого місця. Так, у мене зараз є онгоїнг 3 проєкти. Один проєкт, він пов'язаний із садівництвом. Да? Як би то не було дивно, що я був
з самого початку в агрохолдингу, і от тепер у мене є проєкт садівництва. Ми там це як родинний бізнес у нас такий буде. Ось. Другий проєкт це для дружини. Зараз цим займаємось. І третій проєкт, він військовий, поки без подробиць. Добре. От. Але мрія, от прям така мрія, щоб сказати, я хочу свій полігон. Хочу таку, знаєте, мачо-хлопчачу кайфу полігон. От. Я хочу, це реально, щоб там був такий двіж, бар, ресторан, готель, конюшня, я дуже люблю коней. Можна було Бар постріляти. і зброя вже якось у мене... Ні, там же ж чіткі правила. Випив, все, за зброю не ставай, як то кажуть, як за кермо не сідай. В конюшню. Да, в конюшню прибирать. От. А так, от така от якась двіжуха, як клуб для людей, які люблять зброю. І насправді зараз у нас дуже багато людей в це буде більше поринати. Да? Бо все ж таки війна внесла свої корективи в нашу культуру. І це надовго буде. Я думаю, що люди будуть готуватися до всього, до самого поганого. Тому до зброї у нас буде таке відношення. Люди будуть цим займатися, люди будуть туди ходити. Відкрити полігон – це, хотів матюкнутися. Тут можна, якщо що. Це дуже дорого. Це дуже дорого. Територію під це виділити – це одна проблема. Потім це все зробити по стандартам. І враховуючи кількість корупції в Україні, офіційно це все зробити дуже важко. Тому у мене є надія, що закінчиться війна, люди якось ми зможемо побороти корупцію, і ми зможемо чесно, чемно це все зробити і знайти, може, якихось інвесторів. А може, в мене на той момент буде така сума грошей, хто його знає, як це життя повернеться. Ось. І хочу таке відкрити, так. Дуже цікаво. Дивись, ми починали з того моменту, що ти починав з ігрової індустрії, а паралельно заходив в інформаційну індустрію, YouTube, TikTok тощо. Знову ж таки, відходив, повертався, і наразі ти кажеш, що взагалі в плануванні ти не пов'язуєш подальшу свою творчість, роботу з медійністю. Тобто це просто моменти, коли є необхідність емоційної розрядки, чи все ж таки наразі це просто необхідність для волонтерства? Наразі це необхідність для волонтерства. Раніше це було як розрядка, а зараз я просто вигорів. Тоді наступне звернення до глядача. Що ти хочеш порадити, що ти хочеш підсказати свого досвіду? Людина, яка доволі довгий час і була в медійному просторі, і не була в медійному просторі, в ігровій індустрії, поза ігрової індустрії. Тому що ми постійно ще зазначаємо для новачків, які хочуть працювати в геймдеві, новачків, які хочуть почати блогерський шлях. А в тебе йде так цікаво, що ти і мав розвиток в цьому напрямку, але ти його не хочеш. Не спробуєш, не зрозумієш, як то кажуть. Глядачу я хочу наголосити на тому, щоб вони не боялися, люди не боялися пробувати, не звертали увагу на людей, які якось погано реагують на вас, які з вас сміються. Бо у мене були такі випадки, я про них розказував за цей період. У мене там були одногрупники, які з мене прямо сміялися з того, що у мене там якийсь блог і що я працюю тестувальником. І зараз ці одногрупники живуть десь за кордоном і ні сном, ні духом про Україну. А я от там, де я є. І я чогось досяг, і зараз маю хорошу роботу. Але це б не було реально, якби я не пробував, якби я не боявся, якби я не бився постійно у одні і ті самі двері, їх там не відчиняють. В один момент відчинили. Якщо подивитися будь-які інтерв'ю серйозних бізнесменів, вони вам скажуть, що із 10 проєктів в них 7-8 було провальних. І це нормальна статистика. Тому треба не боятися. Треба робити, брати і робити. І йти. І все. А там будь-як буде. Якщо не буде, не буде. А якщо буде, то буде класно. В житті помиляється лише не той, хто не робить помилок. А помилятися в житті можна і іноді треба. І боятися цього теж не потрібно. У нас по традиції ми даруємо подаруночок нашому гостю, як знак того, що ти був на сейшені, згадка. Знову ж таки, трошечки наша продюсерка спитала в тебе. Я не знаю, наскільки це буде влучно, але знову ж таки Спайдермен. Да, офігенно. У мене такого ще нема. Дуже дякую. Поставиш на машинку, буде тряхати головою, до речі, башка трясти. А у мене ж я там собі зробив там, де у мене комп,
Там дуже класно все зроблено. Не як фон для якихось подкастів або ще чогось, або стрімів, бо воно переді мною, не ззаду, воно переді мною. От, і там в мене 2 полочки, там стоять всякі фанки, патрони, всяка така штука, там движуха з війська, там, що мені тубуси всякі передають. От, то поставлю там на видному місці. Класний. Дякую. Друзі, дякую, що ви були на сейшені. Залишайте, будь ласка, свої коментарі або уточнення стосовно за що ми сьогодні казали, про волонтерство, TikTok, YouTube тощо. Також обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал Кірича, слідкуйте за зборами, підтримуйте, будь ласка, нашу армію та слідкуйте за нашими новими випусками.